Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині MiloOpt. Попередньо прийшло воно в коробці, упаковане. Я з коробки його витягнула. І тепер подивимося, що там всередині. Ось прайс з переліком товару. Так, найперше хочу показати це подарунок, який я отримала в цьому році від MiloOpt до Нового року. Це такий магнітик. Дякую. Приємно. Так. Це в нас є ось такі наклейки на шампунь і на бальзам для волосся. Так. Це в нас є кокосове масло. Його є тут 900 грам. Країна-виробник Малайзії і дійсне до 19-го року. От. А це в нас є пальмове масло, його також 900 грам, країна-виробник Малайзія і дійсне також до 19-го року. Також заказала батер Бабасу, його тут всього лише 50 грам, країна-виробник Німеччина, також дійсне до 19-го року. Так, це в нас емульсійний віск. Його 50 грам, країна-виробник Німеччина. В таких гранулах. Це є надзвичайно ароматний віск з жасмину. Тут його є 10 грам, а країна-виробник Нідерланди. Так, тепер тут подивимося. Так, це в нас є, це два екстракт клюкви. 5 грам, країна-виробник Англія і дійсний до 19-го року. Це в нас є, це два екстракт зерен кави. Тут є також 5 грам, країна-виробник Англія і дійсний до 19-го року. Так, тут в мене ефірні олійки. Це ефірна олійка сосни, 10 мл, країна-виробник Німеччина. Це ефірна олійка анісу, 5 мл, і країна-виробник Німеччина. І кориці, також країна-виробник Німеччина. Так, це такий актив антикупероз. Його є 50 мл. Замовляю його вперше. Попробую, як він діє. Також країна-виробник Німеччина. І залишилися в нас віддушки. Віддушка апельсин. Це Роскосметика. Так. Це американська віддушка апельсин з корицею. Це також віддушка США, облежи мене, тут є 10 мл. Так, це є російська цитрус віддушка і імбирний пряник віддушка, також США. Ось таке замовлення я зробила в магазині MiloOpt. Всім дякую, пока!